Ми долучаємо до нашого ефіру справжнього фахівця у питанні захисту інформації Олександр Потій, заступник голови Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, з нами скайпом. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, отже, після того, як відбулася хакерська атака в ніч з 13 на 14 січня на державні інформаційні ресурси, чи всі вдалося відновити і чи всі працюють наразі? Дійсно, як почалася атака, Держспецзв'язку разом з іншими суб'єктами забезпечення кібербезпеки активно, згідно наших протоколів, плани включилась в працю щодо реагування на цю атаку і відновлення ушкоджених ресурсів. На цей час майже всі ресурси відновлені, працюють в сталому режимі. І на сьогоднішній день Держспецзв'язку здійснює більш глибокий технічний аналіз цієї кібератаки. Пане Олександре, скажіть, що необхідно зробити, які висновки мають бути зроблені, щоб уникнути таких ситуацій на майбутнє? Ну, як ви бачили, вчора було засідання РНБО, на якому був присутній, був запрошений голова Держспецзв'язку, який доповів стан справ і розгортання подій щодо кібератаки. І після цього на брифінгу він виступав, де озвучив деякі першочергові заходи, які нам дозволять уникнути в майбутньому або знизити ризик у майбутньому таких кібератак. Держспецзв'язку, як один із основних центральних органів виконавчої влади, який відповідає за формування державної політики, на цей час вже проводить роботу і прийняв ряд нових нормативних документів і стандартів, які, якщо їх реалізувати, суттєво знижать ризик прояву кібератак і ризик пошкодження державних інформаційних ресурсів. Наприклад, останній день старого року, 2021 року, було прийнято постанова Кабінету міністрів про організаційно-технічну модель кіберзахисту в нашій державі. Перед цим ми прийняли інші документи, які впровадять процес реагування на кібератаки єдині в державі, а також прийняли документи, які відображають таксономію кібератак, класифікацію кібератак для того, щоб всі суб'єкти розуміли, проти чого вони мають боротися. Крім того, Держспецзв'язку у тому році прийняла новий документ. Це рекомендації до об'єктів критичної інфраструктури щодо кіберзахисту, які містять подробний перелік основних заходів з кіберзахисту, реалізація яких унеможливлює у майбутньому суттєві ризики щодо кібератак і кіберінцидентів. Пане Олександре, скажіть, а як ви сьогодні оцінюєте ризики взагалі втручання в комунікаційні системи України? І, на вашу думку, звідки ці загрози можуть йти? Чи розуміють в Україні, звідки може йти така небезпека? Якщо ми розглядаємо ризик, всі мають розуміти, що це декілька компонентів складає ризик небезпеки або ризик безпеки, і один із них – це саме мотивація того, хто нападає на той або інший ресурс. На жаль, ми маємо констатувати, що на цей час мотивація самого агресора або інших угрупувань, які працюють в цьому плані, вони, на жаль, дуже високі з декількох причин, і одна з них – це політична причина. Тому ризики з цієї саме причини вони підвищились, і ми це бачимо, тому що кожен день здійснюються відповідні атаки. З іншого боку, ми знижуємо ризики шляхом побудови надійної системи захисту державних інформаційних ресурсів, і ми це зараз робимо. Як ви бачите, за оцінками і міжнародних експертів, стосовно аналізу останнього цього кібератаки, кіберінциденти, вони визначили, це офіційні документи, що відповідні державні структури і служби, а також і суспільства, і приватний сектор дуже швидко і дуже грамотно відреагували на кібератаку. І це дозволило активно втрутитися в процес її ескалації і запобігти більш тяжким наслідкам. Чую, каже, що на цей час ми вже всі ресурси відновили. Тому в майбутньому ми маємо
всі разом виконувати відповідні заходи кіберзахисту, будувати на об'єктах критичної інфраструктури, на об'єктах, де обробляється державна інформаційна служба захисту інформації і кіберзахисту. І це дуже знизить відповідні ризики. Не дивлячись на те, що мотивація зловмисників, вона на цей час, на жаль, дуже висока. І засклавшися відповідної політичної ситуації. Пане Олександре, а загалом, що наразі держава робить для захисту об'єктів критичної інформаційної інфраструктури? І раніше анонсувалося про створення кібервійськ, наразі на якому етапі це? Стосовно об'єктів критичної інформаційної інфраструктури, на цей час Держспецзв'язку і інші органи розробили методику визначення критичності цих об'єктів і складається відповідний перелік. А для тих об'єктів, які вже на цей час відомі, посилюються організаційні і технічні заходи захисту інформації. В подальшому ми будемо активно впроваджувати нові вимоги з кіберзахисту на таких об'єктах на системній основі шляхом створення відповідних штатних підрозділів захисту інформації кіберзахисту і шляхом забезпечення системної роботи цих підрозділів на таких об'єктах. Інший крок – це в плані розвитку організаційно-технічної моделі кіберзахисту, це створення відповідних команд реагування в галузях критичної інфраструктури для того, щоб підвищити швидкість і ймовірність якісного реагування на кібератаки. Це наші перші такі кроки, які забезпечать активний розвиток заходів кіберзахисту. Також ми активно співпрацюємо з експертним середовищем, спільнотою з приватного сектора, з індустріального сектора, буквально в онлайн такому режимі, для того, щоб отримати відповідні експертні поради і експертні консультації для більш кращого реагування на нові виклики. Це наші перші такі першочергові кроки і першочергове завдання. Стосовно вирішення питання розбудови національної кіберсили або кібервійськ. Ми стоїмо на позиції, що це дуже актуальна, важлива задача. На цей час розробляється відповідна концепція створення національних кіберсил, які задоволять побудувати відповідні підрозділи, які зможуть активно забезпечити активними заходами захист критичної інфраструктури і насамперед військової інформаційної інфраструктури, а також проводити відповідні необхідні заходи з тестування і аналізу критичної інфраструктури на питання її вразливості, а також заради необхідності проводити відповідні активні кібероперації у відповідності до всіх міжнародних вимог і міжнародних норм міжнародного законодавства. Пане Олександре, ще одне до вас питання. Пам'ятаєте, в 2015 році була здійснена кібератака на енергетичні компанії України. Тоді мешканці Прикарпаття, понад 200 тисяч, залишилися без світла на понад, здається, 6 годин. Наскільки зараз наші енергетичні компанії захищені в цьому плані? На цей час треба сказати, що саме енергетичний сектор, враховуючи ці події, які були у 2015 році, на цей час він найбільш готовий до реагування на кібератаки такого роду. Наш енергетичний сектор зробив відповідні висновки і на цей час вже працює в складі енергетичного сектору відповідний центр кіберзахисту, вже формується відповідна команда реагування, і ці кроки реально знижують відповідний ризик реалізації кібератаки, яка за аналогом 2015 року. Тобто і державні структури, і об'єкти енергетичного сектору зробили відповідні висновки, і вони наполегливо працюють для того, щоб у майбутньому такі наслідки кібератак не відбулись. Але я хочу ще... Ми почули вас. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Потій, заступник голови Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, був разом з нами. Ми рухаємося далі.